Мета Путіна незмінна, він хоче знищити українську державу. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. І що вони кажуть? Вони аналізують вчорашню промову російського диктатора і заявляють, що Путін продовжує відкидати ідею українського суверенітету. Це не новина для нас, але, можливо, для них так. Значить, дід напередодні сказав, що єдиною реальною гарантією українського суверенітету може бути тільки Росія, яка створила Україну. Це була цитата, не подумайте, що я це вигадав. Це сказав хворий старий чоловік. Цей наратив, кажуть аналітики, стверджує, що Путін вважає українців і росіян єдиним народом і свідчить про його незмінну мету – знищити українську державу і стерти поняття українського народу. Ну, що тут можна сказати? Для нас це не новинка якась, ще з 24-го, якого 24-го числа? Ще раніше, тому що плани ці виношувались набагато раніше, ніж це відбулось 24-го числа. Ще раніше, і не тільки там під час Євромайдану, як дехто каже. Насправді аналітики всерйоз пишуть про те, що плани щодо захоплення України, починаючи з Криму, до речі, як це відбулося в 14-му році, 13-14-му, це вони зріли ще з 2005-2004 року, коли до влади прийшов третій президент України Віктор Ющенко. І ну, зрозуміло, що тоді курс України змінився, тоді політикум в цілому змінився, тоді змінилася еліта, принаймні їхня політична орієнтація. Це і викликало ось таке непереборне бажання анексувати землю. Ну, це те, що стосується логіки. Ну, взагалі, я скажу, що ці його слова про один народ, ну, це насправді дуже соромно, тому що чому тоді, його ж тоді журналіст запитав, так що це тоді якась виходить громадянська війна? Він, ну, частково так, ну, тоді для чого вбивати своїх громадян? Ну, це просто неможливо пояснити. Загалом, жаль, тому що все життя, скільки дивлячись історію України, ми змушені боротися з Росією, ми змушені відстоювати свою мову, культуру. На жаль, але ми це зробимо, і це точно нам виходить. Безперечно, але бачите, коли біля керма сусідньої країни хвора людина, вже журналісти змушені буквально звертатися до відповідних фахівців з тим, аби вони давали відповідні оцінки. Психолог і директор Національного інституту доказової психотерапії Спартак Субота пояснив розлади Путіна. Послухаймо. Путін, наприклад, має здебільшого розлади, пов'язані з нейродегенеративними планами. Наприклад, з питаннями літніх розладів, такі як деменція або такі як Альцгеймер. Тобто можемо побачити, що в нього є прояви деменції, такі, наприклад, як когнітивні порушення, емоційні порушення, поведінкові порушення, коли людина не пам'ятає, що вона каже. Вона вимушена постійно повторювати одну і ту саму тезу, аби її запам'ятати, але наприкінці самого інтерв'ю завжди каже щось інакше. Наприклад, те, що протирічить тому, що вона казала на початку інтерв'ю. Також ми можемо бачити певні види маячіння, що бред, такі розлади маячіння, наприклад, маячіння влади або маячіння такого, знаєте, напівбожества, коли людина вважає, що вона може вирішувати долі мільйонів людей, коли вона вважає, що вона може впливати на якісь життя не тільки інших людей, але ну там людей свого кругу, своєї держави, а й інших людей, які навіть не мають ніякого відношення до її держави. Тобто це такий, знаєте, маячіння дворянства, воно називається в психіатрії, коли людина вважає, що вона є особливою, що в неї є такий певний статус. Це дуже корелює з нарцисизмом токсичним, який пов'язаний з думкою про те, що інші люди гірші, ніж він, і не мають права на нормальне життя. Тобто людина має певні розлади, але проблема в тому, що ми не можемо нормально їх діагностувати через, знаєте, через телевізор, через YouTube. Класне, фантастичне інтерв'ю, і тут я не себе хвалю, я хвалю саме спікера, друзі, саме гостя нашого, Спартак Субота, медичний психолог, психоаналітик, який, ми з ним насправді говорили про багато речей, не лише про психологічний портрет Путіна, про те, чому росіяни довіряють пропаганді, як ця пропаганда працює, чому зараз українське суспільство і втомлене з однієї сторони, а з іншої адаптувалося, зокрема, до тривог. Що таке внутрішня тривога? Не лише от такі психологічні аспекти, але про багато іншого. Чому катують росіяни? Чим викликана ця жорстокість? Повноцінне, ну не повноцінне, як це, в розширеній версії. Так, розширена версія цього інтерв'ю, повне інтерв'ю невдовзі на каналі Фабрика новин.